Пане Олеже, ось Карамурза говорить, що закон Магнітського, на нього варто посилатися, цим підходом принциповим варто користуватися, що за злочини корупційні, за злочини міжнародні треба карати конкретних людей, от конкретних російських злочинців, а вся Росія, мовляв, невинна у цьому. Як принцип роботи, от такий особистий принцип роботи закону Магнітського, можна співвіднести із воєнним часом і з тим, що Росія воює усім бюджетом, а значить податками, внесками усіх російських громадян, не особистими грошима Путіна? Ви знаєте, мені ще так гіркіше від того, що я знаю Карамурзу, я з ним зустрічався, і я думаю, що цієї осени я буду з ним на одній із таких закритих засідань дипломатичного клубу Карла Більта, там, де був Німцов, там, де був є ряд цих ліберальних росіян, і я добре знаю їхню пісню. І мені реально прикро це чути, тому що я розумію, що те, що вони говорять, мене добрі росіяни звинувачували, коли я говорив про те, що Росія – це імперія, і що імперія має розпастися, і що обов'язково потрібно не мати ілюзій стосовно там якихось демократичних перспектив у цій країні, що це треба десятки років, як у німців пішло на денацифікацію, то до мене ці ліберальні росіяни підходили і казали, ти говориш саме те, що хоче почути Путін. І тут я думаю, що в словах цих ліберальних росіян, особливо які зараз на хвилі новин, таких як Карамурза, чудова людина, як і Борис Німцов, тільки Борис Німцов уже на іншому світі. Вони говорять речі, які вигідні, відверто вигідні Путіну і кремлівській кліці. Тому що, особливо в цей момент, коли зараз потрібно, зараз потрібно посилювати санкції, зараз потрібно посилювати тиск на Росію, зараз потрібно змушувати кремлівський режим сідати за стіл переговорів. А той момент, що вийшли там, це ж не тільки Карамурза сказав, там три політичних в'язні, які зробили спільну конференцію, практично у кожного з них ця теза прозвучала. І я знаю, що я запитаю Карамурзу, я хочу його запитати, щоб він мені описав оцього простого русского, от того, хто не підтримує Путіна, живе собі в Росії, і як ви правильно сказали, вони ж всі працюють, платять податки, ніхто з них не виходить з масовими протектами. Яким чином можна змусити політичний режим Кремля міняти свою політику, якщо росіяни, прості пересічні росіяни, на власній шкірі не відчувають тягар оцієї війни, яку веде Кремль? Просто реально, я вже один раз просив їх пояснити, які це вони оці пересічні не імперські росіяни, і в мене не склалася дискусія. Але я відчуваю, що ця розмова буде непростою. Але головне, на що я звертаю увагу, що ця аудиторія дуже таких насправді розумних дипломатів з освітою, маса країн, які чудово розуміють Росію. Добре, Балти там дещо інакше позицію займають, але от там стара Європа, навіть Скандинави, коли ти починаєш розмову про те, що відповідальність несе вся Росія, а не тільки режим Путіна, бачимо, що вони, м'яко кажучи, не хочуть поділяти цю точку зору. І мені здається, що напередодні переговорів, про які вже весь світ говорить, коли нам треба буде в якийсь момент змушувати Росію сідати за стіл переговорів, на фоні цього масованого обміну, теж такий праздник за слізами на глазах, тому що я відчуваю гіркоту, я думаю, як багато українців відчувають гіркоту від того, що ми бачили усміхненого, щасливого Путіна, який обійняв свого полковника ФСБ, кілера, свого старого знайомого ще часів Собчака, і який продемонстрував росіянам, що вони можуть витягувати з в'язниць будь-кого. І з підтекстом, що якщо з нами, мовляв, домовлятися, Байден сказав, американці говорили, та ми з Путіним не розмовляли. Я розумію, що вони не розмовляли з Путіним. Але ми чудово розуміємо, що без Путіна цього всього не було. Uh-huh. І Путін із семи країн витащив всіх своїх. І мало того сказав, що він їх
що вони герої, вони витримали присягу, вони, він їх нагородить. Тобто дуже дивний сигнал ми посилаємо світу, і про це говорить багато спостерігачів, про те, особливо німців, вони відчувають в цьому, ну, як вони кажуть, є там гуманітарні аспекти, але політично це, звичайно, програш. І я розумію, що нас будуть, от почнуться ціла серія зараз на різних зустрічах, нас почнуть спонукати до того, що все-таки можна і потрібно домовлятися. Пане Олеже, можна тоді от кілька таких уточнювальних запитань про всю цю систему, яка склалася з заявами і з обміном? От буквально в бліц-режимі поки що. Коли Карамурза, Яшин говорять про ось ці речі, що санкції проти Путіна мали би бути, а не проти всієї Росії. Це вони так думають? Чи... Ну, погано я прозвучу, вибачайте, будь ласка. Чи вони завербовані і говорять те, ну, просто говорять от щось, що вони мають сказати зараз, коли вони нарешті опинились на свободі? Це їхнє завдання – озвучити саме цей, ну, цей посил. Ну, я до цього списку додав би ще там цілий ряд відомих російських лібералів, яких називають там лідерами опозиції, які розкидані там по Європі. І мушу сказати, що вони один на один, де немає сенсу. Що вони намагаються мене переконати саме в тих тезах, які вони звучили. Я розумію, що це політичні тварини теж. І як політичні тварини, вони говорять про те, що вони є ота майбутня прекрасна Росія, що вони її представляють і що їх треба підтримувати, і вони є перспективою. З ними треба Заходу мати справу, треба фінансувати їхні фонди, підтримати їх боротьбу. Я б сказав би, що тут є суміш там особистих переконань і політичної, певної політичної логіки або політичної стратегії оцього типу представників ліберальної руської опозиції, які зараз виявилися за кордоном. Але виходить так, що окей, можливо, в силу своїх власних причин, але вони розігрують історію, яка зараз іде на користь Кремлю. Про що я говорю? Ситуативно, прямо тепер Кремль через ось весь цей обмін здатний, ви вже констатували, продемонструвати певну силу, що здатний витягнути своїх, показує, що він до певної міри договороздатний, може з ним мати справу, даючи такий посил в руки різним, ну, можливо, не очільникам країн, а нижчого дещо рангу політикам в різних країнах, у Німеччині, припустимо, такі голоси вже з'являються, зараз до них перейдемо. І певною мірою дає пас Байдену, як не дивно, демократам у Сполучених Штатах Америки. Досі йшлося тільки про якісь переморгування із Трампом, а тут раптом такий пас Байдену. Байдену, який може теж сказати, що він наприкінці каденції визволив своїх, що все це відбулося. І ми ніби ризикуємо трішки залишитися осторонь. Нам варто побоюватися, чи я помиляюся у цих своїх висновках? Ну, я практично ті ж самі побоювання висловив. І я саме так і сприймаю цю акцію. Мало того, є певне пояснення тому, чому Путін, бо це багато аналітиків ставили це питання, ну, що йому заважало ще там декілька місяців почекати, там виграє Трамп і от просто зробити подарунок Трампу. Чому він це зробив з Байденом? Але, точніше, з американського боку говорять, що подібну операцію міг провести тільки Байден. Бо Байден, оце на фінішній прямі свого президентства, він вклав всі свої зв'язки, накопичені десятками років, і особливо це видно, там, на прикладі там, бідного Шольца, який відверто визнав, ну, що маємо зобов'язання. І жоден інший американський президент, особливо Трамп, він би не пішов на подібну операцію. При цьому ми можемо згадати, колись в інтерв'ю Путін сказав, що йому краще бачити президентом Байдена, ну, бо демократи прогнозованіші. Він не хоче сказати слабкіші, або на них є більше впливів, а вони просто прогнозованіші. І в цьому сенсі показова реакція Трампа на цей обмін. Трамп просто лютував, бігав по стелі і наговорив там купу чухні і про
те, що це зрада, і про те, що там якісь гроші задіяні. Бо Трамп раніше говорив, що він стане президентом і по одному дзвінку домовиться з Путіним і визволить всіх американців. Тобто, видно, це було несподіванкою для Трампа, але з точки зору Кремля, демократи дійсно більш прогнозовані. І Путін досить вдало, і його команда прораховують ці кроки. І для Путіна було дуже важливо визволити свого полковника Кілера, така реінкарнація Судоплатова. Просто для Німеччини це реально ганебна пляма. І там німецькі політики, як ви вже сказали, і міністр закордонних справ на це реагували. І там йдуть дискусії, що це одна з найбільш ганебних сторінок в історії там Німеччини. Тобто дуже неоднозначна подія. Але мене ще вразило картинки, які я бачив там в інформаційних новинах. Всі ми бачили там, американці прилітають, Байден Камала зустрічає, там Путін зустрічає, і причому зустрічає, особливо показова була ця сім'я цих російських шпигунів, які прикидалися аргентинцями зі Словенії, і діти, які думали, що вони аргентинські діти, і Путін, який привітав їх іспанською мовою. Бо діти почали розуміти, що це от вони не зовсім в Аргентину попали. Тобто, от всі ці картинки постановочні, все рівно зрозуміло, що це картинки, які мають в першу чергу внутрішню аудиторію, які прагнуть підняти політичну вагу з одного боку Байдена, а з другого боку Путіна. І Путін навіть не приховував того, наскільки йому подобається те, що відбувається. Але один із наслідків – представники партії СДПН, тобто однопартійці Шольца, кажуть наступне у будь-якому випадку. Це глава, лідерка соціал-демократичної партії Німеччини Саскія Ескен. У будь-якому випадку угода показує, що можна вести переговори, вступати в переговори з російською державою, навіть з російським агресором, із питань, де він теж має свої інтереси. Тобто тут це побоювання, про яке ви згадували, воно уже реалізується у словах декого із політиків. Ми говоримо про доволі близьку перспективу саміту миру глобального, де, імовірно, хотіли би навіть ми бачити представників росіян. Зараз і президент Зеленський констатує, що якісь контакти будуть і відвоювати силою, можливо, всіх територій ми не будемо, а будемо покладатися на дипломатію. І раптом ми бачимо приклад, де Америка теперішнє і, імовірно, майбутнє, тому що і Байден, і Камала Гарріс зустрічають цих колишніх бранців в аеропорту. Зрозуміло, це американські громадяни, в мене тут немає претензій. Але от в цій симетрії вони на одній дошці разом із Путіним, який зустрічає своїх. І от в цій всій історії мені цікаво, а на що розраховуємо ми? Або що знали ми, наприклад, що знав український президент Зеленський з наближенням цього всього. І от після цієї конфігурації в якому положенні ми опинимося до, листопада, жовтня, грудня, коли буде можливим цей контакт, коли буде відбуватися саміт миру, або коли через якихось посередників заговорять Україна і Росія? Очевидно, що Україна не була посвячена в ці речі. Очевидно, що навіть дуже вузьке коло людей, максимально вузьке коло людей, і там в основному чернову роботу робили не стільки дипломати, скільки спецслужби. Це взагалі мені нагадує часи холодної війни, звідки, власне кажучи, родом президент Байден. Йому це знайомо, це попахує цими новелами відомого британського письменника Льокаре, який описував просто ці всі шпигунські контакти, як це все робиться, як робляться обміни, оцей знаменитий міст, посередині якого зустрічаються і тут тільки був не міст, тут була Анкара. Але ви праві саме в тому, що саме на таке продовження, на такий ефект і розраховували, як мінімум в Кремлі. Тому що я не думаю, що Вашингтону це... Хоча може бути певні салівани можуть бути і у Білому домі, які намагаються оцей... проводити тезу, що потрібно домовлятися і можливо домовлятися. Для того, щоб ще додати, треба згадати нещодавну заяву там китайського міністра чи спецпредставника про мирний план Бразилії і Китаю, який вже підтримало більше 100 країн. Бо я так не знаю, чи там є у нас докази того, що
100 країн підтримало, але мені здається, що у тому мирному плані теж зашиті такі вигідні для Кремля тези про те, що ну росіянам потрібно щось віддати. В чому суть цієї спецоперації? Ти щось віддаєш і в обмін отримуєш щось, що важливе тобі. Ти віддаєш те, що важливо там Путіну, а Путін може віддати щось таке, і буде якийсь там типу компроміс. Але ця ситуація для нас реально загрозлива, тому що зміщується взагалі вся суть української позиції. Бо я пам'ятаю, як дуже чітко звучала позиція перед першим самітом миру, формули миру, що Україна, суверенітет, виведення всіх військ, контрибуції, притягнення до відповідальності. Почнемо, мовляв, з трьох пунктів, а далі розширимо до 10, створимо робочі групи. Ці робочі групи десь на осінь щось мають видати. Я не знаю, який сценарій у китайців, у бразильців і скоріше за все, цього глобального півдня. І Анкара, тут же ж не забуваємо, що ця операція пройшла саме за посередництвом Анкари. І тому виникає питання, а, власне кажучи, чи ми тут уже є таким гравцем, який, якщо не диктує умови, то без якого не можна узгодити порядок денний. Бо зараз порядок денний зовсім не зрозумілий. Там немає, вже реально немає такої позиції Китаю, про що нас намагається переконати і президент, і наші дипломати, що Китай беззастережно підтримує територіальну цілісність і суверенітет України. Китай перестав про це говорити. Китай підтримує власну цілісність і власний суверенітет. І цей перший пункт із там старої програми «10 кроків» на зустріч людям, хотів сказати. І воно зникло. І тому відбуваються такі дивні речі, але мені зрозуміло, що це реальні загрози. Нас реально підштовхують до того, що, слухайте, українці, ситуація така. Ну, як Трамп дуже яскраво, він взагалі такий невіглас в історії, що просто дивно, коли він говорив, що у Росії там мільярди всього, і вона і Наполеона розбила, тут французи мають голосно реготати під Бородіно, і в Другій світовій Росія перемогла знову, ми то з вами знаємо, що це був Радянський Союз і яка роль там була Заходу. Але Трамп переконує, в нього нещодавно була така дуже емоційна річ, що зрозуміло, що це треба зупинити. І він не каже будь-якою ціною, але дуже гарно сказав Зеленський, що це будуть зупиняти за рахунок України, за наш кошт. Зокрема, до цього нас намагаються підштовхнути. Як нам обходити ці все ж таки слизькі моменти? Український президент говорить, що і тут, ну я не знаю, обмовляється наперед, знає якісь речі, які, наприклад, досліджує Київський міжнародний інститут соціології або що. Він говорить, що на жодні поступки, жодні рішення, які будуть стосуватися, наприклад, територій, президент не владний ухвалювати одноосібно. Тут ми можемо тільки посилатися на український народ, і він згадує про референдум. А на тлі цих розмов, до яких піддає вогню і сам президент, кажучи про подібне. Я розумію, він не виходить з такими заявами. Його питають журналісти, французькі, італійські. Але, тобто вони закидають ці теми, а президент йому доводиться відповідати за це. Але постається тема із його вуст, що, мовляв, Україна неподільна. Я, можливо, і щось і зробив би, але український народ от референдум тільки має що зробити. Я не можу зробити, це не у моїй владі. А тут з'являються результати опитувань, що Україна, може, українці не так уже проти якихось контактів із росіянами, мається на увазі якихось переговорів, що поступово збільшується кількість людей, тих, хто толерує таку позицію. А чому так? Чому з'являються ці дослідження? Чому з'являються такі цифри? Ну, це вже розмова про те, що неможливо закінчити цю війну парадом на Червоній площі з різних причин. Тобто, війна закінчується або військовою перемогою, капітуляцією однієї з сторін, або перемовинами. Тут просто третього не дано. Ну і нас так акуратно, логічно підштовхують до перемовин. Логіка нашої влади була, і логіка Зеленського була, що ми хочемо, і Зеленський так цікаво сказав, що ми
не можемо ігнорувати думку більшості країн світу, які хотіли б бачити за столом переговорів росіян. Тобто це не те, що ми, українці, дуже бажаємо, а ми просто не можемо ігнорувати думку переважної більшості країн світу. І тому участь росіян там може бути, але як вона звучить в інтерпретації Зеленського, що зараз ми ще там проведемо якісь раунди, переговори, і сформулюємо спільну позицію, і коли Росія буде запрошена на ці переговори, то за нашими плечами буде там, не знаю, там скільки там, 100 з чимось підписів, але мене дуже смутило те, що заявили китайці, що у китайців вже є теж 100 підписів країн. 110, так, вони кажуть 110. Але країн у світі, скільки? 190 з хвостиком, так? Ну, тобто не може бути одномоментно 110 у них і 100 в Україні. Ну, але знову, це ж, наприклад, в Україна підписантом там був Європейський Союз. Тобто це важковики, треба подивитися якість цих підписантів, бо там китайці можуть назбирати там по країнах третього світу підписи. Але знову нас виводять той формат. І мене трохи напружує оці розмова про референдум. Тому що це нечесно по відношенню до українців. Україна один референдум провела. Це референдум про незалежність. І то там було два, і вони два протилежних. Ну, господи, тоді був реально референдум, коли українці йшли і голосували, знали за що. Потім спроби провести референдум при президенті Кучмі, потім закон, який прийняв президент Янукович, за тим законом результати референдуму визначав Офіс президента чи адміністрація президента. І я не пам'ятаю, той закон особливо не змінився. Тобто, насправді, ми не маємо цього закону, і наша влада не має досвіду проведення чесних референдумів. А тут питання дуже залежить від того, як сформулювати, про що запитувати українців. Я вже не говорю про те, як рахувати, а просто формулювання, це вам будь-який соціолог скаже, що надзвичайно важливо мати дуже чітко сформульоване запитання. І друге, а що потім робити з результатами цього референдуму? Як бути? Оскільки закон у нас не апробований, носієм влади є народ, і народ вже втомився носити владу на своїх плечах. Але у нас цей референдум називається мечем з двома гострими лезами. Тобто це небезпечна штука. Ну, наприклад, там в результаті референдуму Гітлер став там канцлером Німеччини і приводять приклади, коли використовуючи демократичні інструменти, країни отримували непередбачену ситуацію. А в українських умовах, при тому, як на референдумі можуть голосувати військові, чи ми їх не враховуємо. От в мене всі ці питання, тому коли я чую на цьому фоні, який, власне кажучи, не говорить про чітку позицію влади. Я просто думаю, я вимагаю від того, щоб президент і команда пояснювали своє розуміння, а ви кажете, що робити. Оцю точку зору потрібно доносити до українців, щоб соціологія показувала, що за позицією президента стоїть там 70-80%. Бо коли там 50-50, Зеленському складніше вести переговори. Uh-huh. І тут є нам всім працювати громадськості, журналістам, лідерам думок, депутатам, які мають зараз їздити і доносити цю позицію до своїх колег в Європейському парламенті по всьому світі. Тому що зараз події розвиваються не по кращим сценаріям. Нас там замотують. І ми почали з того, що почнуть говорити зараз ліберальні росіяни, їх підтримують там ліберальна Європа, їх підтримує Кремль опосередковано, тому що мова йде про послаблення санкцій. І нам буде дуже складно відстоювати свою позицію, не маючи розуміння всередині країни і не маючи змоги розраховувати на те, що західні партнери готові до такої жорсткої позиції, яка змусить Росію реально визнати свою поразку. Пане Олеже, а яку тоді роль для нас? От нині непроста ситуація. Я розумію, що завдання і чітко сформулювати свою позицію і бачення в обставинах, які весь час змінюються, і спертися ні на що президентові, Офісу президента, Кабміну, Верховній Раді, українській дипломатії. Дійсно складно зараз, це серйозний виклик. Якось це сформулювати, донести до суспільства, щоб мати підтримку, щоб соціологія показувала те, з чим можна виходити на будь-які міжнародні контакти. Але в цих умовах іще у світі турбулентність, ті ж американські вибори. От весь час називали цю точку 5 листопада,
так, точку голосування чи вже результату. 4 листопада, власне, голосування – це, мовляв, той час, коли щось буде вирішуватися, коли хоч щось стане стабільним, от точка докладання зусиль. Зараз як американські вибори от в цих умовах нинішніх тиснуть на Україну? Нам ще важливо стежити, як там уколами обмінюються Трамп і Камала Гарріс, чи вже не дуже? Ну, ви знаєте, у нас виборів немає. У мене таке враження, що українці стежать за американськими виборами, особливо пересічні українці, більше, ніж, власне, американці. Бо американці там поділені на два табори, на три. Один табір – демократи, один – республіканці, а третій табір думає між красивими чи розумними бути. І вся їхня інформаційний простір заповнений саме цим. Але для нас тут... Для нас дуже важливо, і ми поки що витримуємо ці баланси. Ми не втягуємося в міжпартійну. Ми аналізуємо наслідки. Тут для нас би було, мене дуже позитивно вразило те, що зробила Європейська комісія. Вона створила спеціальну групу із топових там політиків, менеджерів, яка уважно аналізує наслідки приходу до влади того чи іншого президента тої чи іншої партії. От у нас так, ми взагалі так ніколи не працювали. Ми мали б це теж аналізувати. Європейці це зробили, німці ще окремо таку групу створили. Тобто, насправді, нам дуже важливо не просто чекати, що там буде після виборів, а мати вже напрацьовані сценарії поведінки, і європейці це вже роблять. Тобто, європейці вже міксують ці ризики приходу там, вони прямо кажуть, Трампа до влади, бо демократи досить прогнозовані. Не можна сказати 100%, але вони досить прогнозовані у своїй зовнішній політиці. А от з Трампа може бути що завгодно. І в українському варіанті не обов'язково щось дуже ризиковане для України. Але те, що Трамп непередбачуваний, і як можна готуватися до непередбаченості, це складне питання. І тому ми насправді витримуємо цей баланс. Ми зараз можемо сказати, що нас не занесло ні в один, ні в інший табір. Президент досить впевнено там маневрує, але ми не можемо зараз ігнорувати фактор Байдена. Бо якщо нас зараз кине дуже в ту сторону, намагатися там знаходити доріжки до там вузького кола трампістів, то Байден ще майже півроку буде президентом повноцінним з повноваженнями. І я бачу багато розумного в тому, коли кажуть, що він може прийняти зараз рішення, які би він не приймав би, якби він був би кандидатом на вибори. Він запустив Камалу на перегони, сам відсторонився і зайнявся такими глобальними речами, якими він хотів би запам'ятатися в історії. Він дуже... Пане Олеже, от ми не встигнемо це обговорити, тому що буквально хвилина залишилася, але є дуже дражлива тема для Байдена, це Близький Схід. Ця тема ще не вирішена, не зафіксована. Війна в Ізраїлі триває, фактично Ізраїлю щодо сектору Гази, так і з Хамасом, але і війна на півночі, удар імовірний з боку Ірану. Тут може Байден зафіксувати? Тут Путін може зробити подарунок Байдену, від якого той не відмовиться? Замирення на Близькому Сході. Ну, це було б мрією для демократів, тому що Трамп продемонстрував, і Нетаньяху продемонстрував близькість особисто з Трампом. І взагалі візит Нетаньяху планувався бути на фоні потенційного переможця Трампа. Так не сталося, і ви зараз чули останні новини, що там Нетаньяху збирається звільняти всіх силовиків. Нетаньяху потрібно максимально протягнути конфлікт, тому що доки буде війна, він буде прем'єром, і він, Нетаньяху, як ніхто, зацікавлений в перемозі Трампа. Тому тут Росія може зіграти цю роль, але я не знаю, наскільки це зараз прораховується, тому що це зараз ключова тема. Яка буде відповідь Ірану на вбивство лідера Хамасу, яке відбулося просто в центрі столиці під час інаугурації президента? Тобто, ну тут не залишається вибору. Іран має дати відповідь. Яка це буде відповідь, ми не знаємо. Поставимо тут три крапки. Обов'язково поговоримо і з вами, і з іншими експертами про це, тому що світ очікує, і відповідь найімовірніше таки буде. Олег Рибачук на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТІВІ». Дякую за розмову. До нових зустрічей. Дякую. До зустрічі.